чемпіони. Як я радий знову прийти до вас в ефір, бо не збиралося знову багатько запитань. Я мусив трішки зробити це раніше, але як би не було, сьогодні якраз вирвав кусочок часу для того, щоб поділитись відповідями на запитання саме з тобою. Запитання у нас сьогодні будуть інтригуючі, будуть пекучі, будуть банальні, але кожне запитання, знову ж таки, має насичення, знаєте, такої повноти інформації. Якщо володіти повністю відповідями на ці запитання, можна сформувати своє тіло мрії отак, персик. Тому, друзяки, я скажу, хто я. Можливо, хтось мене не знає. Мене звати Ростислав Романів, я засновник клубу сексуальних тіл. Там ми трансформуємо фітнесом, та не дешево, та в даному випадку ми робимо пропорції, та-та-та-та-та. То все ми робимо. Але сьогодні не про це. Сьогодні я буду говорити і ділитися з вами саме відповідями, як ми будуємо тіло нашим учасникам, які запитання найчастіше виникають, коли ви приймаєтесь у спорт, як ви хочете позбутися з вашим жиром, який вам докучає вже дуже-дуже довго, і як це зробити швидше, якісніше, тому що не фішка в тому, що просто схуднути, а треба ще й мати м'язову масу. Знаєте, зараз спостерігаю за багатьма людьми, які постійно говорять, що м'язова маса, м'язовий корсет говорить про ваше здоров'я. Тому оцініть, наскільки у вас є м'ясо, наскільки жиру. Тому що, звісно, є коливання. Жінки і чоловіки, там різниця досить таки суттєва, майже 10% процентності жиру. Але, в даному випадку кожен оцінює себе сам. Якщо у вас є запитання, ви хочете набрати масу, не можете. Якщо у вас є запитання, ви хочете схуднути, не можете. Ви їх пишіть обов'язково в трансляцію. Між тими запитаннями, які в мене є, я обов'язково буду ділитися з вами відповідями. Тепер, хто мене дивиться, поставте, будь ласка, плюсики в чат, як мене чути. Давайте таку маленьку активність, мені буде ваш фідбек дуже цінним. А я в той час вип'ю каву. Вона, до речі, з цукрозмінником. Big Dream. Ну, дивись, якщо ти задав так вперто запитання перше, я тобі зараз скажу. М'язи самі по собі, вони не руйнуються. Вони просто зменшують активність клітинки, клітинки самі зменшуються, вони пустіють. Може, ти знаєш таку штуку, що коли ти швидко тренуєшся, потім закидаєш на рік, на два, в тебе гарна була форма, і ти потім знову починаєш тренуватися, в тебе йде така швидка компенсація, тобто твій мозок вже знає автоматом, що ти від нього хочеш. Тобто твої клітинки заповнюються. І якщо ти кажеш, втрачається м'язи, самі волокна, все залишається, просто зменшується їх об'ємність. І клітини, які мають багато поживних речовин, вони просто організмом викидаються. Вони просто не потрібні. Оце якраз де спалення. І ти маєш просто робити підтримку своєї форми. Я говорю про натуральний тренінг, я не говорю про темні сторони, де ти там набираєш, потім відкат робиш, а потім шукаєш, де взяти тестостерон. Ми про це не говоримо. Я говорю про натураху. Ти, якщо ти тренуєшся, підтримуєш в тонусі м'язи, тобі достатньо робити три вправи – бруси, турнік і присідання. Тобто ти можеш навіть це робити вдома. Ти в залі накачався, рік там часу пройшов, ти став такий об'ємний, масивніший, класний, такий в тебе гарні крила, гарні ножки, ти такий ходиш, персик, так? І щоб це все не пропало, так говорять, так? Відкату не було. Тобі достатньо просто ходити на тренування такі, як турнік, бруси або доба віджимання, присідання робити. Ти активовуєш свої м'язи, і вони організму йде такий сигнал, типу, чувак, м'язи потрібні, не рухай, нічого не роби. Тобто, і твої гормони автоматично підтримують твої м'язи, бо вони використовуються. Ось тобі відповідь. Дякую вам за плюсики, ви просто чудові, як ви відгукнулися майже всі, хто дивиться. Добре, чудово. Тепер зачитаємо запитання, які мені прийшли. Від Наталі перше запитання. Ростик, тренуюся після операції. Як вчинити? Ростик, тренування після операції. Як вчинити? Ну, так розумію, що тебе цікавить, коли почати. Може, з тобою обговорили трішки в директі, але я тут також хочу це відкрити більш детально. Так, яку ціль ставити в місяць, коли я набираю вагу? Скільки, я не зовсім розумію, скільки в тиждень можна? Скільки в місяць, скільки в тиждень? Яку ціль для набору м'язової маси? Це Тарас задав питання. Ходжу в зал третій тиждень та вживаю протеїн, але результату немає. Що робити? Дякую. Дмитро, третій тиждень ходиш. Ну, молодець. Солідний час тренувати. Привіт. Тепер Іван задає питання. Мій товариш радить креатин. Чи додати його? Чи це корисно? Добре, Іване, відповім на це питання.
який час краще тренуватись? Кажуть, вечором. Погано, чи це правда? Іван знову задає питання. Шосте запитання. Ти казав про статодинаміку. Що це таке? Дякую. Знову таки Дмитро задає питання. Супер. Скільки випивати протеїну? Кирил. Випивати, напевно. Скільки випивати протеїну? Добре, оці запитання від тих чудових 7 людей, які були обрані з Діректу, я сьогодні буду відповідати. Якщо у вас є якісь такі для не чату, так, не для того онлайн-трансляції, якісь запитаннячки, ви їх пишіть обов'язково мені в Дірект, ми їх розглянемо або приватно, або відповімо на наступній трансляції. Ось, що нам написали. Я люблю просто ходити 4-6 кілометрів в день. Цього вистачає для схуднення та гарного настрою. Два рази на тиждень танець живота. Мені достатньо для тренування. Я вважаю, головне, що задоволення від спорту. Дуже чудова штука. Багато людей думають, що біг, точніше, ходьба – це ходьба. Типу, вона само собою нічого не спалює. Насправді, багато атлетів, які на сушці, вони ходять, вони багато ходять замість того, щоб бігати. Або роблять велопрогулянки на велику. Ну, по-перше, не руйнують свої суглоби на ногах, а по-друге, вони себе підтримують в тонусі і допомагають організму спалити зайве. Тобто навіть якісь там мікровугліки, які там просто є зайвими для організму, автоматично вони будуть виходити. Навіть коли виходити, просто пройтися, прогулянка. Чому кажуть, прогулянка корисна? Саме тому, що вона задіює, тому що ви ходите, ви стоїте, вас рівно, щоб ви не нахилились, так, температура. Це все працює автоматично, і ходьба теж забирає вашу енергію. Тому ви молодець, що ви ходите, класне рішення. Багато хто це вважає банальщиною, а ви використовуєте, і все у вас буде круто. Що робити, коли ніяк не росте жим на прямій лавці? Все інше окей, а жим ні, все пробував вже. Друже, дивись, на рахунок жиму, скажи мені твій стиль тренувань, ти ж пауерліфтер, яка ціль жиму? Тобто ти хочеш груди, чи ти хочеш жим збільшити? Оце напиши. От, а я за той час відповім Наталі. Ростик, тренування після операції. Як вчинити? Якщо протеїн окей. Супер. Радий, що тобі сподобалось. Це учасник, який куштує протеїн клубу сексуальних тіл. От, так що, дякую, приємно. Ростик, тренування після операції. Як вчинити? Наталя. Тренування після операції. Звісно, операції, якщо я не помиляюсь, в більшості людей там більша кількість операцій десь в районі живота, тобто прес там пошкоджується. Тому якісь вправи робити я б навіть не рекомендував. Тільки що пролунала хороша штука. Я написав Наталі, що вона не робила ніяких різких рухів, там не тренувала ні статику, ні планку, що їй там хтось сказав планку робити, ще більше може вплинути на шви, тому що це йде статичне навантаження. Та ж сама ходьба, от тільки що озвучила наша глядачка, що ходьба вона є корисною для неї. І також для тих, хто після операційний стан, там, коли вже ви вилежились, коли вже шви якось більш-менш зійшлись, ви собі починаєте ходити. Тому що почніть з того. Вам не потрібно зразу лізти на турнік, чи там качати прес, чи робити жим. Немає змісту. Тобто ви маєте берегти своє здоров'я. Ваша форма нікому не буде потрібна, коли ви будете хворі. Ну, тобто це так воно є. Жим більший. Хочу вийти на максимальні ваги. Друже, якщо ти хочеш вийти на максимальні ваги, ти маєш типу стратегії пауерліфтерів, збільшити креатинове депо. Яку кількість ти підходів робиш? Якщо ти робиш багато підходів, на жаль, ти збільшуєш глікогенове депо. А глікогенове депо, сам розумієш, це об'єми будуть виростати більші, а креатинове депо, на жаль, цього тобі не дасть. Тому тобі треба робити одну повторку завжди. От тоді ти будеш мати якісь більш-менш націлені штуки. Напиши, скільки ти повторень робиш. Наталі, я відповів тобі, насправді не бігай за тим, щоб там після операції зразу почати щось робити. Ну, не варто. Я також мав операцію, в мене було дві операції. Одна була маленький, це апендикс, і друга також була. Я вже був в старшому віці, я тоді теж дуже любив тренуватися. І насправді я вийшов тоді з лікарні, ходив на перев'язку постійно і десь старався там на турнік запригнути, ще щось. По-перше, це неприємні відчуття боліві, по-друге, ти постійно хвилюєшся, чи розійдеться той шов, чи ні. Тому в кожного може бути така штука, що в нього буде десь там операція, і тренуватися в цей момент я б не сильно рекомендував. По-перше, ходіть, почне заживати, заформовувати, знімлять шви, тоді тиждень почекали і почали валити на всі стоп. А так буде найкраще.
класична піраміда від 12 повторень до 1. Ну, друже, дивись, ти працюєш на гліковинове депо. 12 повторень – це збільшення глікогену. Якщо тебе десь перерва між підходами 2-3 хвилини, ну, тоді тут говорити про максималку важко. Тобто, якщо ти хочеш, ти приходиш і максимально валиш 1-2 рази. Але тоді будь готовий, що тобі треба надягати на руки, на локті, ну, щоб берегти своє здоров'я, і спеціальні бинти. Тому що локті, я думаю, тобі потрібні цілі. Ти береш максимальну вагу і на 1-2 повторення, не більше. Тоді ти будеш вижимати на максимум. Але також не забувай, що тобі треба пропрацьовувати всі грудні, не просто жим. Робиш жим під кутом, негативним, позитивним, робиш розводки гантелями. Тебе має бути вся грудна сильна, а не просто там для жиму. Бо я деколи дивлюсь, приходять пацани в зал, та? Все, жим, коротше, 30 підходів роблять, все, вони такі от всі там на жимі, більше нічого не роблять. І то на одній рівній лавці. Ну це безглуздо, тому що потрібно пропрацьовувати. Ваш організм десь так і працює. Тобто там адаптувався, там, щоб вам потім не вийшло це травмою. Бо зробити багато дурних кроків можна, от захопитись, там я знаю все, там мені нічого не треба. А насправді потім приходять там локоть. Потягнувся, ну там щось там зіскочило, в нього скрипить, ще якась фігня. Ну, це не потрібно. Комбінуй, друже. Добре? Зразу з першого підходу. Ні, в якому разі. Ну, ти знаєш про розігрів. Ти маєш розігрітися. Береш мінімальну вагу, береш собі грифом, розминаєшся. Потім накидав трошки ваги, зробив десь сет, десь відсотків 60 від максимуму, так? Але не роби багато повторень, не виснажуй грудні. А тоді, після того, як ти зробив декілька, там, 2-3 рази 60% від максимуму, накинув 80, а потім береш вже сотку зразу робиш. Але попередні ваги не роби багато підходів. От все, що я можу порекомендувати. Такий позитивний, дуже надихає. Будь ласка, дякую. Будь ласка. От, тому, Наталя, ми вирішили з тобою, що після операції ти будеш робити ходьбу. Яку ціль ставити в місяць, коли набираю? Скільки в тиждень? Мені часто кажуть, я хочу набрати. Що ти хочеш набрати, я так не розумію, тому я задаю завжди питання. Ти хочеш набрати жир, чи ти хочеш набрати м'язову масу? Відповідно, скільки на підході максимум? Скільки підходів на максимум? Я не зрозумів твоє запитання. Ти про які підходи? Останній, коли ти робиш 100% вагою, уточни, будь ласка. Яку ціль ставити в місяць, коли набираю? Скільки в тиждень? Ви можете набирати вагу, ну, просто лежачи на дивані і їсти там ваші улюблені страви, бургери, солодке. Це теж набір ваги. Повірте, на вазі вас будете виростати. Правда, жир трошки легший за м'язи, але це доведеться довго чекати, але ви будете мати масу, тобто це круто. І це дуже простий варіант. Якщо ж все-таки хочеться якісної м'язової маси, треба бути готовим чекати. Номер телефону набрати. А, круто. Номер телефону. Ну, не зовсім зрозумів, що таке номер телефону набрати, але я сподіваюся, це вас розвеселило. Яку ціль ставити? Дивись, друже, якщо ти будеш йти на набір маси, будь готовий, що ти десь набиратимеш. Якщо ти не перший рік тренуєшся, десь 5 кг на рік. 5 кг на рік, тобто не потрібно спішити. Це доведено вже, і біологи про це говорять. Є генетично можливості так прорвати цей бар'єр, якщо правильно підійти до тренінгу. Комбінувати силовий, динамічний, статодинамічний. Забезпечувати м'язи нормально. Що я маю на увазі? Не просто там їсти бургер, поновити калораж. Це безглуздо. Тобто нормальне харчування, буде прослойка жиру формуватись, але буде рости також об'єм твоїх м'язів. Тобто якісний підбір, щоб ти розумів, це 5 кг на рік. Якщо ти перший рік тренуєшся, ти реально дрищовий, ну тут можна і до 10 кг. Тільки з правильним підходом до тренування. Які в мене силові? Я за силовими не сильно ганяюся, тобто жим стоя роблю лежачи. От, присяд я соточку присідаю собі, для того, щоб не давати сильне навантаження на коліна, бо я вже казав попередній трансляції, вони в мене скріплять, бо я такий от недобрий хлопчик, бігав постійно, грав в футбол, і від того колінка скріплять. Я не футболіст там і не мільйонер, щоб поміняти собі там чашечки, та? Як вони це роблять. От, тому в мене вони досі скріплять. Тому я зараз шукаю варіанти, можливо, хтось знає в чаті, як зробити так, щоб додати трошки тої
желатинчику, чи як в колінка. От. Тому я по силових я сильно не ганяюся. От з підтягуванням я трошки додаю собі вагу, роблю до 7-8 підтягувань з вагою 41 кілограм додатковою. Бо є цілі, я знаю, що це мені цінно, хоча не завжди мені вдається це робити, це важко, це небезпечно, але потрібно. Люблю фізичні навантаження, виробляють в організмі гормон щастя, тому будьте щасливими завжди. От в нас чудовий учасник на трансляції, який просто заряджає всіх позитивом. Насправді, по-перше, ви забуваєте про стреси, які у вас були на тренуванні, коли ви пішли потренитись, так багато чоловіків не зрозуміють. Ви приходите, ви відковбасили там, не знаю, той гриф, ви повижимали максимум у всіх станках, ви тоді йдете виснажені, вас вже нічого не турбує, не хвилює, ви йдете повні щастя, от те, що говорить якраз наш учасник трансляції. Бажаю кожному це відчувати, насправді, здавалось би, ти пішов в зал, ти витратив енергію і ти маєш прийти такий, ну просто ніякий додому, та, або там на роботу. Насправді ні, ти приходиш, в тебе йде така компенсація енергії, відновлюється ДПО, чи як ти нормально поїв, взагалі відчуття дуже кайфові. Це шутка. Окей. Добре, продовжуємо. Ну що, Тарас, дивись, ціль 5 кілограм, не бігай за великою вагою зразу, тобто не женися, все поступово набирай. 5 кілограм на рік, я думаю, це оптимально для набору саме м'язової маси. Можна кілограм в місяць зробити, ну, треба просто підійти до цього свідомо. Тепер Дмитро задає нам питання. Ходжу в зал, третій тиждень. О, Боже, секунду. Ходжу в зал, третій тиждень, та вживаю протеїн, але результату немає, що робити? Все, Дмитро, значить, в тебе генетика не та, і ти не зможеш нормально розвинути свої м'язи. Я жартую, дружище, ну три тижні, по-перше, це не є показником, який ти мав би брати за голову і там казати, боже, не росте, три тижні пройшло, що робити? Насправді, тобі, то, що ти їш протеїн, це круто, це молодець, я не знаю, який ти протеїн купуєш. Якщо він хороший, якісний, сироватка, так, то, в принципі, білком ти себе можеш забезпечувати. Якщо ти ще плюс додав хороше харчування, то ти просто молодець, ціни тобі немає. Але, якщо ти ходиш в зал третій тиждень, і я не знаю, які ти там робиш тренування, залежно від ситуації, яка в тебе зараз на гормонах. Тобто, якщо ти маєш трошки жиру, з гормонами в тебе ну, не все окей, так? Якщо ти дрищик, то тебе теж, в принципі, там не фонтан, хоча, напевно, тести багато, тому що тобі допомагає тримати себе в тонусі, або в тебе кепське харчування. Дивись по ситуації, якщо ти ходиш в зал і не бачиш результату, значить потрібно або довбити далі, або просто щось змінити. Наприклад, ми завжди в клубі сексуальних тіл, там, коли в нас учасник приходить, ми тестуємо. У нас є так, там, місяць силових, місяць динамічних. Тому що твоєму організму треба не тільки м'ясо наростити, а його й забезпечувати. Знаєш, я завжди роблю аналогію. Ферма, так? Ти маєш власну ферму, в тебе є декілька там, сотень корів. Ти там маєш коровичок, ти його годуєш, все, і тут тобі там прийшла ідея, хочу ще корів. Ти такий, блін, а що робити? Автоматично ти що робиш? Ти починаєш шукати ресурс, щоб їх купити, так? Потім ти шукаєш ресурси, щоб їх забезпечити, думаєш про це наперед. І потім ти вже проводиш туди воду, всі-всі інші штучки. От це все можуть робити одні майстри, ну під сумнівом. Тобто ти будеш брати різних спеціалістів, які будуть тобі в цьому допомагати. Так само і тут. Ти будуєш м'язовий корсет. Коли ти його нарощуєш, наростити корсет і забезпечити його водою, поживними речовинами, тобто кров'ю, будується ще систематично нове забезпечення, нові судинки, нові капілярчики, щоб повністю дотично принести поживні речовини в кожну клітинку. Ось це тоді правильно. Тому силові, динамічні, їх потрібно комбінувати. А якщо я хочу схуднути, то ноговповторку усі рекомендують. То як треба скоригувати програму? І що мається на увазі ноговповторка? Для дівчат, до речі, пекуча тема, насправді багато повторення, це круто. Я зараз поясню її логіку, так? Я вже раз говорив це в прямій трансляції. Логіка досить проста. В кожного в нас є глікогенове депо. Є в печінці глікогенчик, і там 100-120 грам, який забезпечує весь організм. А є глікогенове депо, яке локально забезпечує кожен м'яз. Ну, тобто, це виходить як?
Качаєте біцепс, витрачається глікогенове депо саме з біцепсу. Качаєте спину – з спини. Качаєте грудні – з грудей. От таким чином ви автоматично витрачаєте глікогенове депо зі всього організму. І що відбувається? Ви втрачаєте майже всюди, на ногах, на тілі, там, груди, всюди-всюди депо, потім воно має заповнитися. Воно заповнюється за рахунок того, що ви їсте, і також забезпечує ваш організм, рухливість вашого організму, жировими клітинами, те, що ви хочете, жирозпалення. Там набагато складніший процес, що вникати в гормональну сторону, але це зараз я робити не буду. І скажу просто, як відбувається. Ви прийшли в зал, і у вас має будуватись програма. От в нас є учасник Андрій, якщо я не помиляюсь, Андрійко і Назарко зараз на кругових тренуваннях. Тобто вони постійно циркулюють кругові тренування, там нам повинна бути пауза більше 35 секунд. І повторень в одному підході, там 15 коливається, ви тоді автоматично викидаєте все глікогенове депо, там з грудей витиснули, так? Витиснули спини, з ніг, і потім дати такі ніякі тренування. Але процес схуднення, він проходить. Тому от ця логіка, якщо внутрішньо подивитись в організмі, кругові тренування для дівчат рекомендуються. І для хлопців теж. Ну, у нас хлопчики, які поступають в клуб, вони просто прошліфовують свої групи м'язів. Іде шліфовка така. Тому що не просто там зробити об'єм. Знаєте, є такі от люди, ви йдете там, реально здоровий мужик, так? Ну пропорцій там у нього особливих таких немає. І ти можеш зразу сказати, ну чувак реально сидить тільки на силових. Якщо дивишся на якогось атлета, там в нього там і талія вузенька, така, ну, груди такі, ну, типу крила виділяються, трикутна форма, бомба. І зразу зрозуміло, що він робить силові, він робить динамічні, тобто він забезпечує судини, він робить рельєф статодинамікою. Це все вкладається в такий логічний ланцюжок, який потрібно будувати з самого початку. А якщо вам просто схуднути, так, кругові будуть, ну, як не ідеальні, то одні з кращих. Супер! Я відповів на 3 запитаннячка, чудесненько. Єс. Ще трошки. 4. Мій товариш радить креатин. Чи корисно? Хто чув про креатин, це така добавка, яка дає енергію, так? Ви енергійні постійно, такі жваві, так? Ну, креатин в наших м'язах присутній. Він використовується як швидка енергія, тобто він там є в запасі маленькому. Він формується з АТФ. І коли ви робите, от як хлопець питав в пауерліфтер, хоче зробити там на один потік зразу максимальну вагу, так, на один підхід взяв і вижив. Ну, йому треба, щоб креатинове депо зростало, йому креатин буде потрібен в першу чергу. Якщо, Іван, в тебе ціль мати нарощення м'язів, тоді креатин тобі буде допомагати. Якщо в тебе дуже виснажливі тренування, він тобі допоможе. Якщо в тебе такі тренування, ну просто ніякі, там пішов, потренувався, побігав, ну тобі змісту немає його додати. Додати немає змісту. Можу ще закидати питаннями. Так, напишіть питаннячко. У мене ж тут є своїх 4 штуки. Напишіть, зараз поговоримо. Тому, Іване, креатин, якщо ти зараз на масонаборі, тобі буде потрібен, якщо ти виснажливо тренуєшся. Якщо ти не виснажливо тренуєшся, креатин тобі просто не потрібен, на жаль. В який час краще тренуватися? Запитання від Івана. Кажуть, що вечором погано. Чи це так? Ну, насправді, є логічне пояснення цій ситуації. Тобто, вечором, коли ти тренуєшся, ти запускаєш активацію свого організму. І що таке взагалі вечором, так? Безглуздо йти 9-та година на тренування, приходити додому в 10-й, бо ти активовуєш організм, він оживає, так? Щоб там мелатонін виділився, тобі треба хоча б 2 години нормально почекати. Тому тренуватися саме вечором, після 9-ї безглуздо. Якщо ти, наприклад, на 7-му пішов, на 6-ту, потренувався після роботи, ну реально в тебе нема часу. Зранку тобі так не сильно хочеться, а ввечером в тебе є час. Тоді так, тоді ти можеш додати. Але не, будь добрий, не раніше там, не пізніше, точніше, 9-ї години, бо це буде тільки тобі давати поганий сон, і результати можуть також бути заповільнені. Я, до речі, дуже люблю вечірнє тренування, а особливо статодинамічне. Воно не сильно виснажує, але працює. Тому всі, хто тренується, тренуйтеся зранку, бо це забезпечить вас енергію на цілий день. Ви, напевно, відчували, пішли на тренування, такі, вау, клас, бомба.
я себе почуваю круто. Пішли туди, туди, все ніби літаю, там, з тим поспілкувалися, з тим поговорили, такі всі в енергійні, всередині просто кипить, бурлить, і ви такі, вау! Так, оце працює класно. Тобто цілий день бадьорості – це ранкове тренування. А вечором, ну я сумніваюся, що ви фанатієте від того, що ви не можете заснути, лежите в ліжку, крутитесь, але ви бадьорі, так? Ну, це трішки дисонує. Тому все повинно бути в комплекті. Добре, Іван, я на твої питання відповів, ще одне запитаннячко від Дмитра. Ти казав про статодинаміку. Що це? Дякую. Статодинаміку придумав і заснував наш, такий, ну навіть не наш, а на просторі Європи чоловік Силуянов. Він вже нехай спочиває з Богом, та він багато вклав праці. О, що таке статодинаміка? Зараз відповім. А це коли ви працюєте на окислення. Тобто, що відбувається? В нас є в кожного якась є центральні, ну, м'язи, з яких формуються повільні м'язові волокна і швидкі. Статодинаміка, наприклад, вона допомагає вам. От ви, наприклад, робите щось, так? Ви робите багато повторків, переважно 45 секунд, 30 секунд. Ви робите, ви можете ще зробити, але вас починає сильно пекти. Тобто це фаза статодинаміки. Наприклад, ви присідаєте з вагою не максимальною, там десь 40% від максимуму. Ви з нею працюєте, і ви не відчуваєте ніби відказу, але є печіння дуже сильне в м'язах. Тобто це є ефект статодинаміки. Це говорить те, що молочна кислота, яка потрапляє в м'язеві волокна, вона просто починає аж так, ви просто кидаєте ту гантелю, і таке печіння дуже дике. Для чого вона взагалі потрібна? По-перше, для того, щоб пробудити рельєф. Ну, щоб ви бачили не тільки, от, можете подивитися на пауерліфтерів, так? У них сильно рельєфу немає. Деякі мають рельєф, деякі ні. Вони просто виглядають так, ну, на мазь. А якщо дивитися на людей, атлетів, вони це використовують. Чому? Тому що йому, наприклад, треба там дельту зробити більш об'ємнішою, там біцепс закрутити, та, щоб він був пичком гарним. От, спинку пропрацювати так, щоб кожен м'яз виділявся ззаді на спинці. Оце якраз їм потрібно. І статодинаміка тут буде допомагати. І, звісно, також, до речі, печінка просто ту молочну кислоту потім утилізує. І чим більше печінка її утилізує, тим вона стає до цього сильнішою. Тобто ви можете ставати витриваліші. Бо витривалість, знаєте, багато таких здорових, але не витривалих людей, так? Я коли спостерігаю там за інстаграмами тих людей, які реально круті, тобто вони гарно виглядають, мають гарну форму, і плюс їхній витривалості позаздрить там бігун або плавець. Оце якраз удосконалення таких штук, окислення забирає печінка на себе, і ви тоді стаєте більш виносливі. Є статодинаміка, є динаміка. Так, да, ви праві. А є ще силові. Силові вправи, які треба також робити. Питання про їжу. Як харчуватись після тренування та перед ним? Для схуднення. Тренування увечері. Зрозумійте правильно, коли у вас тренування, якщо у вас зранку тренування, тобто важливо взагалі, щоб ви десь до 12-ї години забезпечили себе довгими вуглеводами. У вас виділяється пік гормону кортизолу 6-ї до 9-ї години, десь зранку приблизно. Що таке кортизол? Це той гормон, який є катаболічним гормоном, що руйнує. Він є, наприклад, анаболічні гормони, а це катаболічний гормон. Він руйнує ваші тканини м'язеві, руйнує там все, щоб дати вам енергію. Тобто ви стаєте такі бадьорі, коли прокидаєтесь там з 6 до 9 ранку. Тобто ви ще поїли, автоматично ще стали бадьоріші. Оце якраз кайф цього гормону кортизолу. Тому потрібно поїсти довгих вуглеводів, якщо ви на дієті, так? А потім додати ще клітковини, якоїсь салатиків, ще якогось приколу. Реально, щоб це було смачно. Щоб вам подобалось. І якщо можна, якийсь білочок. Я, наприклад, дуже полюбляю з'їсти довгі вуглеводи, салатик і з'їсти два яєчка саме. Два-три, як коли, тобто білки. Але це після того, як я поїм вже вуглеводи. Щоб забезпечити повний комплект. Тобто, щоб я дав і енергію, я дав і білки, і, звісно, протеїн випиваю. Тому для схуднення взагалі ідеалі. Просто виключаємо. Знаєте, от є такі, кажуть, три вороги. Так? Там жир, для схуднення просто заборонений, цукор і нормальний і поганий сон. Це три таких штуки, які просто заборонені вам, щоб ви нормально худнули, їх треба виключити. Скажу зразу, що жир не весь потрібно виключати, тому що якщо виключається весь жир, ваш гормональний рівень, на жаль, падає. Тобто ви собі тільки шкодите.
добавте ляну олію. У мене кожен учасник клубу сексуальних кіл, кожен п'є ляну олію. Кому не подобається, я його заставляю. Реально, ну не можна її просто не пити, друзяки. Уявіть собі, от всі знаєте, там оливкова олія, да, оливкова. В ній там просто фонтан всього корисного. Насправді там є ненасичені жирні кислоти, такі як омега 6, омега 9, але ми можемо її черпати із інших продуктів. А от дефіцитом у нас є омега 3. І в ляній олії, в оливковій олії, на жаль, є дуже мало, дуже мало. Тобто там 1%, можете уявити собі, на цілу банку літрову 1%. Та ляна олія, вона не дешева, так? Я постійно купую собі, я беру якісну в чорній затемненій баночці, щоб сонячні промені, які потрапляють на цю олію, вони можуть втратити, дати їй негативний ефект, наприклад, скажу так навіть. Омега-3, омега-6 добавку. О, то ви взагалі молодець, ви дуже прокачені на рахунок цього, я вас вітаю. Приємно, що мою трансляцію дивляться настільки прокачені люди. Ну це, беріть приклад, ляну олію кожен собі купіть і пийте її просто так. Тому що ви берете 200 мл баночку і в ній 60% омега-3. Уявляєте, 60. І вам не треба їсти червоної риби. Привіт. Привіт, привіт. Ось, на рахунок цього відповів. Ти казав про статодинаміку. Які запитання, можливо, по статодинаміці ще присутні, бо мені здається, що я Дмитру відповів більш детально. Хочеш рельєфу, додавай статодинаміку, працюю з нею. Вона не сильно працює на спалення жирових, але працює для рельєфу. Це музика. Так, тепер, значить, Кирил запитання ще задає. Останнє запитання на сьогоднішню трансляцію. Друзяки, реально, скільки випаде протеїну? Я рекомендую завжди вживати протеїн залежно від того, як ми бачимо людину. Тобто я зараз не можу, не бачивши Кирила, сказати, скільки йому потрібно. Я просто буду брехати. Це... Я глухих не слухаю. Цікаво. Молодець. Цікаво. Добре. Скільки ви пити протеїну? Насправді його пити потрібно оптимально, не так, щоб ви там забезпечили повноцінну свою заміну харчування, там 150-200 грам білка в день протеїну. Бо це безглуздо насправді. Змісту немає це робити. А протеїн потрібно вживати як добавку. Тобто в нас виходить так, що в нас є мірна ложка стандартна в клубі сексуальних тіл, яка постачається разом з протеїном. І людина має, якщо вона нас купляє, ну тобто вона в клубі сексуальних тіл, вона замовила протеїн, вона є мірною ложкою, ми її прописуємо по її вазі, по росту, тобто скільки їй необхідно. І це якраз є оптимально. Коли ще трансляція? Буде на вихідних. Тому що запитань набігло багато у Дірек, то ми десь проведемо на вихідних. Скільки випаде протеїну? Тому дивіться, дівчата, десь приблизно грам, півтора на кілограм в день. Це якщо у вас дуже обмежена кількість білка, яку ви вживаєте з продуктів. Чоловіки можна там... До речі, що я вам сказав? Півграма білка, от якщо ви берете чистий протеїн, сироватка 65% концентрату. І чоловіки там до граму, не більше. Це має бути як добавка, а не просто їда, яку потрібно їсти. Тому, по-перше, Кирил, ти знаєш, яка в тебе якість. Тому що ти можеш їсти сильний концентрат твого білка, так? А можеш їсти слабенький концентрат. І ти не будеш знати. Наприклад, у нас в клубі 65% КСБ, тобто концентрат сивортного білка. І ми знаємо, що при таких пропорціях людини їй треба з'їдати стільки-то, стільки-то. Але в нас тут музончик вирубає, зразу так весело. Коли ще трансляція? Я стою перед і слухаю у навушниках. О, приємно. Приємно. Дякую. Я сподіваюся, що було цінно, бо ці запитання, вони десь виникали в кожного. І мені приємно, що ви стоїте посеред вулиці і слухаєте в навушниках. Ну, це круто. Дякую вам.
Ну що, друзяки, я відповів на всі запитання, які поступили мені у приватні повідомлення. Ті, хто ще не задав свої запитання, або маєте якісь приватні запитання, бо завжди, коли завершується трансляція, я кажу, дослайте в чат, задавайте. Ні, потім починає все сипатись мені в дірект і не встигаю, на жаль, я оглянути. І виписую деякі важливі, потім роблю трансляцію. Наступна трансляція, я сподіваюся, буде суботу або неділю. Розкажу більш детально. Там запитання, знову ж таки, по масонабору, по схудненню дуже багато запитань. Навіть дуже багато, які повторюються. Просто якщо ви дивились, слухали якусь трансляцію, старайтесь не задавати ті запитання. Що потрібно, щоб потрапити до вашого клубу? Потрібно мати бажання і чітку ціль. Насправді, це все, що від вас буде потрібно. Ну, звісно, також бажання має бути обґрунтоване. І ми тоді далі пропрацьовуємо повністю вашу дієту, як взагалі працює вступлення, так? Ми з вами списуємось, ви вказуєте інформацію. Як ви харчуєте, що так виглядати? Добре. Я скажу. Ви поступаєте в клуб, тобто ми задаємо запитання. Важливо нам зрозуміти, що ви хочете. Якщо ви просто хочете там виглядати для когось, насправді це недовго протримається. В першу чергу ви маєте виглядати для себе круто. Ви кидаєте нам фото ціль, наприклад, з інтернету, так, якоїсь дівчини, яка вам імпонує. І тоді по ній ми дивимося, наприклад, чи по ваших характеристиках, що робити. Та, з іншого міста немає значення, ми працюємо з онлайні. Тобто ми і з Франківськом працюємо, в Тернопіль у нас є учасник, і зі Львова багато учасників, але це все робиться в онлайні. Ми допомагаємо в онлайні. Тому наші ціни, в принципі, набагато нижчі за тренерів, які беруть у залі. А по супроводу в нас виходить і включається дієтолог, включається додатково програми тренувань, комбінування. Тобто ми доводимо людину до результату і гарантуємо результат в умові, якщо ви дотримуєтесь всіх наших інструкцій. Це гарантія від мене, да. Можна віддільно про статодинаміку. Я тільки що розповідав. Ну, по статодинаміці, яка ваша ціль? Можливо, вам хтось порекомендував, чи це як фізкультура для вас? Напишіть, будь ласка. Привіт. Привіт, Олія. Оля, привіт. Можна Романі Віро від модель? Ясно. Харчування потрібно комбінувати. На мене немає такого, що я їм щось одне і постійно, так? Якщо ви бачили фото в інстаграмі, ви можете прогорнати стрічку вниз, і ви побачите, що я був такий в червні ще цього року з набором маси, такий жирочок, так? Там жир так плавав трошки, я його брав так. А зараз жирова прослойка зменшилась, бо я почав по-інакшому харчуватись, але тренування я не змінював. Можливо, це також буде комусь цінно, ви не отримаєте певних результатів, не змінивши якийсь підхід. Тобто на масонаборі я по-інакшому їм. Коли їм зараз зовсім інше харчування, чим було на масонаборі. І знаєте, от мені часто є питання, на масонаборі, напевно, ти це відчував таким великим, здоровим, навіть була прослойка жиру, але ти такий був бух, могущий. Я кажу, ну так, можливо і так, але коли я собі, наприклад, зараз прокидаюся зранку, стою перед дзеркалом, коли ти бачиш свій повністю прес, не просто тільки верхній прес там і трошки середнього, коли ти бачиш повністю прослойку пресу, коли ти бачиш ці бокові прослоєчки, так? От, коли все видно, ти стаєш собі, напружуєшся, аж настрій піднімається, так? Тобто ти знаєш, що твоя праця, вона окупилась результатом візуальним. Я просто сам від того кайфую. Там, я розумію, що для якогось це ще є мотивацією, це взагалі мене підносить. Тому що багато людей, які пишуть, там, дякую, що мотивуєш, дякую, що пишеш такі пости, дякую, що ділишся цінним. Це круто. Але насправді я в першу чергу це роблю для себе. Ну, скажу, як є, буду чесним. Ви взірець для багатьох. Дякую, Віра. Тому, якщо ви любите себе, любите... До речі, на рахунок клубу, ми беремо не всіх, ми беремо в середньому 3 учасників. В нас цього тижня було подано близько 5 заявок. 2 заявки вже більш-менш опрацьовані. Що таке опрацьовані? Люди вже майже отримують свої програми тренувань. Тобто вже їх надсилаємо їм, перші програми. Тому що в нас відбувається цикл. Ми беремо, наприклад, десь прийшов хлопчик з надлишковою вагою, так? Він каже, Ростик, я не хочу бути дрищом, я не хочу, я хочу схуднути, не мати того живота, але я не хочу бути дрищом. І для нього потрібно відбудовувати пропорційне тренування. Тобто є план, стратегія така, мозгова карта, по якій будемо рухатись. Спочатку ми йому добавимо одні тренування, потім інші, потім будемо комбінувати, потім добавимо харчування, потім змінимо харчування. Тобто ми працюємо в синергії з дієтологом.
І це все відбувається якраз за рахунок того, що людина знає чітку ціль. Тому, якщо ви хочете вступити в клуб сексуальних тіл, це онлайн-клуб, це не офлайн, ми тренуємо на відстані. Тому це відбувається так, що ви маєте знати чітку ціль вашу. Якщо її не знаєте, ми просто не зможемо вас взяти в клуб. Ну, на жаль. Тому перед тим, як за щось братися, ви маєте знати чітко. Я берусь за це, бо я хочу то-то-то. Якщо ви просто хочете для когось щось зробити, це довго не буде працювати. Ви маєте від того ловити кайф. Якщо ви цього ловите кайф, далі справа за нами. Ми просто візьмемо всю інформацію, всі знання, які ми знаємо з дієтологом, і передамо вам. Тоді ви отримаєте результат. Для вступу в клуб достатньо просто написати, забронювати собі місце, відправити нам дані, тобто анкету. І після того ми починаємо з вами вже більш тісно співпрацювати. Все, що потрібно, це буквально три простих кроки, які можуть трансформувати ваше тіло вже через 2-3 місяці приблизно. Ми це робимо натуральним чином, тобто я не експерт в темних сторонах фітнесу, бодібілдингу, так, що купаю на увазі. Я не експерт там в гормонах росту, тестостеронах додаткових, штучних. Я цього не знаю, я не маю права це передавати іншим людям. Ми все робимо натураху, тобто ми працюємо з тим, що є. Назвуть Василь, 32 роки, кажуть, о, чувак, 32 роки, якщо вже ожирів, він вже не схудне. Ну, насправді, ви можете подивитись в Фейсбуці, я в Інстаграм накидаю кейси. Він показав хороший результат, 32 роки, в нього рельєф, в нього гарні плечі, в нього формуються виділені груди, такі, знаєте, як люблять хлопці, та, такі звисаючі, що тінь аж кидається від сонця. Тобто, все реально, тільки мати потрібно бажання. Це, до речі, якщо ви подивитесь на цей кейс, ви помітите, що він був запливший такий, м'язів там було не дуже багато. А ми виходить так, що близько півроку, по-перше, з жировою масою йому скинули, він з 96 до 87 з власним дієтологом був, скинув, і підтримували ми з ним тонус його м'язів. Тобто мало хто може зберегти м'язову тканину і спалити жир. Ми з ним це зробили. Нас тут роблять фреш, не знаю, як мене чути, шумно просто на всю цю. На всю кафешечку. Не можу знайти інформацію, а ви, мабуть, не можете конкретно показати упражнення, яке називається динамікою. Дивіться, вправ немає, це стиль, це виконання вправ в статодинаміці. Ви можете робити, наприклад, вам вже не треба на груди, на спину тягу робите, і ви можете робити статодинамічно. Тобто ви берете, коли ви робите тягу в наклоні, так? Ви просто берете і робите маленькою вагою багато разів, поки не почнуть пекти у вас ззаді м'язи. Але вагу треба підібрати таку, щоб ви не робили її довше 45 секунд. Бо коли буде дуже сильне окислення, на жаль, флора, так, ваших м'язах почне руйнувати їх. Тобто буде зворотній ефект. Статодинамікою треба бути обережним. Зверніть на це увагу. Чути добре. Ну що, я вже сьогодні наговорився з вами, реально відповів на всі запитання, які прийшли. Для тих, хто хоче вступити в клуб, ви знаєте, що робити. Або пишіть у Direct, або заходьте на сайт. Перш ніж писати, поставте собі чітку ціль. Немає цілі, краще не пишіть мені. Ну, бо це буде пуста розмова. Ми не зможемо домовитись ні про що. Захочете, додаєтесь, бронюєте собі місце, вступаєте в клуб, виконуєте всі прості завдання, які ми даємо, заповнюєте анкетку. І після того вже дієтолог на неї будує програму харчування, залежно від вашої цілі. І далі ми вибудовуємо тренування, які будуть детально описані. Тобто, щоб ви там помилились, не знаю. Треба просто не прочитати, напевно, цю програмку. Вона дуже проста, візуально там все видно, можна подивитись відео, як виконуються вправи. Можна буде зайти поглянути для жінок, як для чоловіків. Тобто там все включено. Ми пробудовуємо ті вправи, обговорюємо, як виконувати їх. Силовий, динамічний, залежно від вашої цілі. І тоді рухаємось. Бо лише так, коли у вас є бажання, ви зможете досягти того, чого ви хочете. Бо це так працює. Я дякую кожному, хто дивився. Це пампінг. Можливо, ви назвали пампінгом те, що робите велику кількість повторень, але не доводите до печіння. От тут якраз повинна дойти печіння. Коли буде печіння, тоді у вас все буде окей. Бо коли ви робите пампінг, це і пампінг. Тобто є динаміка, так? Коли ви берете вагу, і ви не можете потім зробити вже. А є статодинаміка. Коли ви робите, ви можете ще зробити, але вас дуже сильно пече група м'язів, на яку ви робите навантаження. Тому відрізняйте цю штуку, будь ласка.
Я дякую кожному, хто був на трансляції. Мені реально було з вами круто, весело. Дякую тим, хто дивився, стояв на вулиці, в наушниках, задавав запитання. Я сподіваюся, відповів на ваші питання більш детально. Ви зможете інформацію використати вже завтра, післязавтра в своєму житті. Не затягуйте з нею, використовуйте вже на наступний день. Бо інформація, як ви знаєте, зберігається дуже-дуже малій кількості. Тому запишіть собі, що ви взяли цінного, і використовуйте, трансформовуйтесь. Дякую. Всім па-па, гарного вам вечора. Любіть себе і обіймайте, даруйте свою любов тим, хто цього заслуговує від вас. Дякую. Па-па.